Спонсор передачі – туристична агенція «Тур-А». «Тур-А» – це неповторний відпочинок у Туреччині, Єгипті та країнах Європи. Агенція гарантує також візову підтримку своїм клієнтам. Звертатися за адресою Богдана Хмельницького, 2А, або телефоном 068-144-44-48. Більшість людей панічно бояться операцій. Їх лякає навіть думка про те, що вони можуть опинитися на операційному столі під скальпелем хірурга. Тому, якщо є хоч найменша можливість ухилитися від операції, люди нею користуються. Між тим, сучасні методи оперативних втручань дають змогу не лише забути про біль та тривале лікування, але й рубці та шрами. Сьогодні хірурги здійснюють операції через невеликі надрізи. Відтак пацієнт уже через добу залишає стаціонар, а через кілька днів може виходити на роботу. У Калуші операції малоінвазивним методом почали проводити 5 років тому. Відтоді перевагу цієї методики на собі відчули близько 1400 пацієнтів Калузької ЦРЛ. Відділ був організований завдяки розумінню адміністрації районної лікарні 5 років тому. Відділ називається відділ малоінвазивної і пластичної хірургії. В відділі працюють 3 лікарі і 16 медичних працівників середнього молодшого медперсоналу. У нас окремий операційний блок, окрема операційна сестра, тобто ми автономно працюємо. Яка мета була створення відділу? Років 20 тому назад в Європі було виконано одна з малоінвазивних операцій – це операція на жовчевому міхурі. Ми хотіли теж якимось чином наблизитися ближче до Європи, тому почали створити відділи в Івано-Франківській області. От, до речі, першу операцію в нашій області провів я разом з моїми колегами. Був привезений апарат. От. Чому ми вибрали Калуш? По-перше, Калуш – прекрасна лікарня. Дуже добра геополітична, як кажуть, обстановка. Ми знаходимося на перехресті доріг між Львівською і Івано-Франківською областю. До нас приїжджає дуже багато хворих з Львівської області. Та з Тернопільської області теж заїжджають. Загалом початок сучасної ендохірургії датується 1986 роком, коли була розроблена кольорова відеокамера, що дало можливість передавати зображення на екран монітора. Перша ендоскопічна операція з видалення жовчного міхура була проведена у Ліоні у 1987 році. Вона настільки виснажила хірурга Філіпа Муре, що вийшовши з операційної, він був переконаний, що це була перша і остання така операція в історії світової хірургії. Проте вже наступного дня, зустрівши у коридорі свого усміхненого пацієнта, який просився додому, лікарю довелося змінити свою думку. На Прикарпатті малоінвазивна хірургія прийшла у 1994 році, коли за кошти обласної адміністрації було придбано операційний лапароскоп. Уже через рік в Івано-Франківську було здійснено і першу ендоскопічну операцію. Нині обладнання для проведення малоінвазивних оперативних втручань є у багатьох лікарнях на території області. У Калузькій ЦРЛ воно з'явилося у травні 2005 року, коли був відкритий відділ малоінвазивної і пластичної хірургії та проведено першу операцію. Сьогодні у відділенні, як і на початку його діяльності, 10 ліжок. Його пацієнтами в основному є хірургічні хворі. Функція відділу – це надавати медичну допомогу хворим, калушанам і ті, хто до нас звертається, методом малоінвазивних оперативних втручань. Що це значить? Операція виконується спеціальною апаратурою, без великого розрізу,
так в народі кажуть, проколом або лазером. Всередині операція проводиться така звичайна традиційна, як при відкритому методі, а ззовні практично сліда не лишається. Чому перевага цього методу? Перевага цього методу в тому, що хворий не страждає так, як після операції, коли робиться великий розріз. Скорочується час операції, тому що на розкриття черевної порожнини і зашивання черевної порожнини йде часу іноді навіть більше, як на саму оперативне втручання. Крім того, ми не відмовляємо хворим і в інших оперативних втручаннях. Тобто наші хірурги, настрій хірурга має вищу категорію атестаційну, і ми проводимо всі операції, які тільки можна проводити на органах черевної порожнини. Так що, якщо хворий до нас звертається особисто до нас, ми нікому не відмовляємо, приймаємо, кладемо, оздоровлюємо, лікуємо. На сьогоднішній день, за 5 років, ми провели 1350 оперативних втручань. В середньому це виходить 270 операцій в рік. Ну, в основному у нас хірургія не планова. Ми стараємося, хоча буває, що хворі поступають з запущеними випадками, то ми оперуємо. Якщо треба, приїжджаємо в суботу, приїжджаємо в неділю, збираємося і оперуємо. У середньому калузькі хірурги проводять по 3 операції за 2 дні. Причому взимку пацієнтів більше є. Окрім калушан, у відділенні оперують мешканців Долинського та Рожнятівського районів, а нерідко сусідніх Львівської та Закарпатської областей. Загалом переваги малоінвазивної хірургії беззаперечні та очевидні. Так, якщо традиційні операції супроводжуються чималими втратами крові та пошкодженнями тканин, а доступ до органу та зшивання рани нерідко займають більше часу, ніж сама операція, то малоінвазивне втручання усього цього позбавляє. У підсумку, пацієнт не має післяопераційних ускладнень, а оскільки механічне пошкодження тканин мінімальне, на післяопераційну реабілітацію необхідно менше часу. Загалом, період відновлення скорочується щонайменше удвічі. До того ж, на тілі пацієнта не залишається великих шрамів, які можуть завдавати серйозного психологічного дискомфорту, особливо жінкам. Роботу відділення малоінвазивної та пластичної хірургії на сьогодні забезпечують 3 лікарів-хірургів та кілька медсестер. Ендохірургічні операції фахівці проводять через спеціальні трубки, а за своїми діями лікарі стежать через відеомонітор. Увесь світ поступово переходить саме на такі малотравматичні для пацієнта оперативні втручання. У відділенні працює 4 медсестри, чергових палатних медсестри, одна операційна медсестра і старша медсестра. 4, також працює 4 молодших медичних сестри, одна сестра-господиня,
і одна операційна молодша сестра. Мої обов'язки входить контроль за роботою молодшого медичного персоналу та середнього медичного персоналу медсестер. Також в наш відділ входить, в склад нашого відділу входить операційна наша малоінвазивної хірургії. В нашій операційні є специфічне обладнання, де входить лапароскоп, і ми проводимо операції на жовчекам'яну хворобу. Пластика, також проводимо операції грижі, де йде геопластика. Багато інших проводиться операцій, але то вже таких більших операцій. Робота моя заключається в керівництво молодшого медичного персоналу, середнього медичного персоналу, контроль за дотриманням санепідрежиму, порядок в відділі, табелювання медичних сестер, складання графіка роботи медичних сестер, санітарочок, ще контроль за операційною, це стерилізація інструментів, стерилізація матеріалу, робота матеріалу, це теж важливо, тому що цей матеріал теж специфічний. Інструменти в нас специфічні, у нас стерилізуються інструменти хімічним методом. Спонсор передачі – туристична агенція «Тур-А». «Тур-А» – це неповторний відпочинок у Туреччині, Єгипті та країнах Європи. Агенція гарантує також візову підтримку своїм клієнтам. Звертатися за адресою Богдана Хмельницького, 2А, або телефоном 068-144-44-48. Попри вже наявні досягнення, розвиток малоінвазивної хірургії у Калуші має чималий потенціал. Насамперед у гінекології та урології, травматології та нейрохірургії. Впровадження малоінвазивних методів, переконані медики, оптимізує роботу лікарні, зробить її економічно вигідною, оскільки скоротить терміни лікування, посприяє ефективному використанню ліків та швидкій реабілітації хворих.